Зоні, тунелі! Лежати! Сидіти! До мене! Місце! На даний час у нас 25 службових собак утримується на кінологічному центрі. Із них 8, 10, 10 слідових, тому що наша є плюс до того, яка в нас рахується, Володимир Волинський, молодший інспектор, кінолог по слідовій роботі і в Ковелі практично. Є у нас 4 собаки, як я вже як говорив Петро, 4 собаки, які по пошуку зброї вибухових пристроїв. Одна собака по пошуку наркотиків і прекурсорів, і одна собака по пошуку трупів людських залишків. Яка практично 5 наших молодших інспекторів кінологів із службовими собаками. Це починаючи з листопада місяця, з часу створення безпосередньо вже національної поліції, побували в зоні АТО із службовими собаками по пошуку зброї і вибухових пристроїв. Харчуємо собак 2 рази на день, варимо їм відповідно кашу з м'ясом, якраз зараз готується, є у нас повар, який відповідає відповідно за приготування харчів, є вожатий, який відповідно дивиться за вольєрами, щоб був порядок. Заохочення собак – це кожна собака, яка робить свою роботу, і кожен кінолог для неї робить своє заохочення. В основному це для неї заохочення – це спілкування з молодшим з кінологом і гра, як ви сьогодні бачили, з апортіровочним м'ячем. Або інше питання. Так само відварюємо м'ясо, коли кінолог собаку займається собакою, і кожен раз її скаже, що ти хороша, ти молодець, ти добренький, і з кишені достає кусочок м'яса. Після кожної справи, це як заохочення, дають апорт.